браузер мультики включи. En sachant ce qui se passe en Ukraine, je ne peux pas rester tranquille en pensant à ces enfants qui sont toujours là. Et avec nos partenaires, nous avons pensé à la manière qu'il nous était plus accessible de soutenir ces enfants, de les encourager, de les inspirer à penser à l'avenir. Parce que les enfants d'aujourd'hui, ce sont les adultes de demain, ce sont les gens qui vont construire notre avenir. Nous sommes réunis, différents partenaires du domaine différent, pour réaliser ce concours. Nos jurys ont regardé plutôt le niveau de créativité, l'envie d'imaginer. Так склалося, що в Україні зараз війна. Ти живеш у Харкові під обстрілами, а я в країні, де панує мир та дружба. Хоч я ще не дорослий, але дуже непокоюся за тебе. Дуже хочу тобі допомогти. Знай, що ти не самотній. Вір у майбутнє. Пам'ятай, після кожної ночі обов'язково прийде світанок. Будеш мріяти, вигадувати та й малювати. Зобрази світ, якому ти хотів жити. Навіщо свою роботу на конкурс, щоб її побачили мої друзі та їх батьки у Бельгії. Вони відчують твою внутрішню силу. Я хочу, щоб твої роботи спонукали свідомо оцінювати кожен сонячний день, спів пташок під мирним небом, щасливих людей. Познайомити тебе зі своїми друзями. Хочу, щоб твої роботи побачили якомога більш людей. Я впевнений, що таким чином ти відчуєш нашу підтримку, будеш вірити у світле майбутнє, яке обов'язково настане.